Ти нікуди не підеш. Ні сьогодні, ні завтра. Ти знаєш, хто мій батько? Не знаю, але доведеться познайомитись, щоб віддати йому твоє вухо. Анжело, не вір їм. Ігор всіх підкупив, навіть лікаря. А якщо нас почують? Та не почують. Погнали. Настя, я тобі бутерброди принесла, перекуси. Донечко, з тобою все добре. Що сталося? Ти втомилася чи, може, захворіла? Настя. Настя. Настя! Настя, що сталося? Настя! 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 Чекай. Алло, швидка? Заздриш зірковому життю? Не заздрю, а захоплююсь. Це звичайна дівчина з провінції, про яку вчора ще ніхто не знав. А сьогодні вона вже знаменита співачка. От що означає йти до своєї мрії. Угу. Це означає казачки для простачків. Якийсь продюсер зліпив їй образ, вбухав гроші в розкрутку і вуаля, зірка готова. Зараз будь-хто може прославитись. Навіть без грошей, якщо є фантазія і інтернет. Ну і чому ж тоді ти досі протираєш свої штани у лікарні? Тому що медицина моє справжнє покликання. А слава мені не потрібна. А як же натовп захоплених шанувальниць? Не мрієш, ні? Підловила. З шанувальницями тут не дуже. Тримай. Давай. Дівчині терміново потрібна допомога. Що сталося? Не знаю, у неї раптово почалася блювота, потім вона знепритомніла. Бодя, води до Надії Григорівни. За мною. А скажіть, будь ласка, хоча б прізвище, мені потрібно її зареєструвати. Це Анжеліка Полянська, і вся країна знає. Точно. Як же я її не впізнала? Це ж Анжеліка Полянська. Я не розумію, чому Настя так вчинила. Все було добре. Вона прийшла додому, робила уроки. Вона ні на що не скаржилась. На жаль, батьки часто не помічають, що відбувається в душі у дитини. Та ми живемо заради майбутнього дочки. А все ж таки щось робите неправильно. Про спробу суїциду ми повідомимо психіатру. Ні, не робіть цього, будь ласка. Ми нещодавно ледве влаштували дочку в престижний ліцей. Якщо там дізнаються, що вона перебуває на обліку у психіатра, її можуть відрахувати. Це не мені вирішувати, показувати вашу дочку психіатру чи ні. Це вирішить черговий лікар. У вас тахікардія. І температура 38. Окрім болю в шлунку, нудоти, на щось ще скаржитесь? Постійно хочеться пити. Перед очима все пливе і слабкість. Угу. Ну, тут всі симптоми отруєння. Родюк, готуй зонд для промивання. Скажіть, коли вам стало погано? Ви що, не бачите, що Анжеліці важко говорити? Я можу відповісти замість неї. А ви хто, її чоловік? Більше, ніж чоловік. Я її продюсер. Годину тому я говорив з Анжелікою по телефону. Ми домовлялися про зустріч. Вона жартувала, вона сміялася. А коли я приїхав до неї додому, то вона ледве стояла на ногах. Була бліда, як смерть, і знепритомніла. Ну, я привіз її до вас. Зрозуміла. Що ви стоїте? Робіть щось! Від вас залежить здоров'я зірки. Ну, для мене вона в першу чергу пацієнт. І ще, зараз наш медбрат буде промивати шлунок вашій зірці. Тому, будь ласка, вийдіть з відділення. Давайте. Не хвилюйся. Я буду поруч. Вона втратила дуже багато крові.
Добре, що ви вчасно викликали швидку, інакше вона могла б не дожити до лікарні. Донечко, Люба, як же ж ти мене налякала? Навіщо ти це зробила? Хто тебе образив? Це ви з татом винні. А що ми не так зробили? Ти ж знаєш, як ми з татом тебе любимо. Шановна, ану вийдіть звідси і не заважайте працювати. Стосунки будете з'ясовувати потім. Ну, як себе почуваєте? Набагато краще. Нудить менше і перед очима не пливе. Ну, це вам промивання допомогло. Зараз ми поставимо ще крапельницю з глюкозою для відновлення сил і щоб вивести залишки токсинів з організму. Так, але нам треба з'ясувати, чим ви отруїлись. Тому, Рудюк, кров, сеча, промивні води в лабораторію. Угу. Ясно. Ледве відпросився з роботи. Що з Настею? Я не вірю, що вона могла сама собі порізати вени. Виявляється, могла. Сказала, що це ми з тобою у всьому винні. Ми? Може, вона марила? Ні. Вона не марила. Даремно ми перевели її в той ліцей. Вона ж сама мріяла про нього. Я зранку до вечора працюю, щоб оплатити це навчання. Що її ще не влаштовує? Звідки я знаю? Вона взагалі останнім часом дуже змінилася. Ти ж сам бачив її оцінки. Вона зовсім скотилася. Говорити з нами вона не хоче. 2 дні ввечері з дому не виходила. Здається, я знаю чому. А куди це ти зібралась? До друзів гуляти. І знов повернешся опівночі. Ну і що? Я вже доросла. А ти уроки зробила доросла. Бачу, навіть не починала. Настя, що відбувається? Вчителі вже на тебе скаржаться. З такими успіхами ти нікуди не вступиш. Університет в житті не головне. Вибач, тату, мені час бігти. Ти нікуди не підеш. Ні сьогодні, ні завтра. Будеш сидіти вдома, поки не виправиш оцінки. Думав, що вона перебіситься. Візьметься за розум. Це через тебе вона порізала собі вени. Це ти її довів. І тепер вона нас ненавидить. Доброго дня. Доброго. Сьогодні до вас потрапила моя дружина Анжеліка Полянська. Де я можу її знайти? Потрібно запитати у лікаря, як вона, чи можна до неї. Зачекайте. А ти що тут робиш? Рятую твою дружину, доки ти підраховуєш прибутки від продажу своїх таблеток. Це я привіз Анжеліку сюди. То ти був у нас вдома. Ми з Анжелікою хотіли обговорити творчі плани. Її творчі плани це дім і сім'я. Я ж заборонив вам зустрічатися. А я не дозволю тобі поховати її талант. Хіба що по-доброму ти не розумієш. Заспокойтесь, будь ласка, інакше я зараз викличу охорону. Проходьте у відділення до дружини. Ну ось і все. Скоро загоїться, а з часом і сліду не лишиться. А ось з батьками треба помиритись. Вони ж тобі добра бажають. І викинь з голови думки про самогубство. Я на війні на молодих хлопців надивився, без рук і без ніг. Бачила б ти, як вони за життя тримаються, а ти через дрібниці. Це не дрібниці. Тато хоче, щоб я вступила в універ. Карає мене за погані оцінки. Посадив мене під домашній арешт. То ти просто хотіла налякати батьків. А якби мама не встигла тебе врятувати?
Руслан, зроби загальний аналіз крові і перевір сечу та промивні води на вміст токсинів. Окей. Розважаєшся? Ага. Хлопці зняли ролик за 3 копійки на телефон. Виклали в інтернет і мають майже 1 мільйон переглядів. А це, між іншим, хороші гроші. Слухай. Так давай ми з тобою ролик знімемо, а? Прославимось? Ну, це треба чимось здивувати. Що ти вмієш? Та я співаю і вмію танцювати. Дивись. Ну, для інтернету згодиться. Там в тебе ніхто гнилим помідором не запустить. Угу. І тебе ніхто не отруїть, як тоді, коли ти з себе Елвіса вдавав. У мене була алергія. Потрібно придумати якусь фішку. Угу. Слухай. А якщо ми будемо знімати ролик прямісінько тут, в лікарні? Нас за таку самодіяльність швидко з роботи виженуть. І роду спідниці постарається. А ми вдягнемо медичні маски, і ніхто нас не впізнає. Ну а коли ми бомбанемо, коли ми станемо мега популярними, ну тоді можна своє обличчя показати. Ну переможця вже ніхто не судить. Давай, не ламайся. Я не думаю, що ти отрудилась. Ми купуємо продукти у найкращих магазинах. Мені здається, що всі твої проблеми зі здоров'ям через ослаблений імунітет. А я тебе попереджав, що концерти і гастролі до добра не доведуть. Я вже давно не гастролюю. А після весілля майже не виступаю. І раніше такого не було. Я дуже злякалася. Добре, що Влад був поруч. Я ж просив тебе не зустрічатися з цим пройдисвітом, а ти ще й в будинок його пустила. Влад рятував мені життя. Я мало не померла. Все. Добре, вибач. Ну, але ти могла мені зателефонувати, коли тобі стало погано. Я б одразу приїхав і відвіз би тебе у найкращу клініку. Ну, ти ж знаєш, я на все готовий заради тебе. То, може, перестанеш заважати моїй кар'єрі співачки? Ти ж знаєш, я живу, коли виступаю. Я задихаюся без сцени. Це твій продюсер тобі баки забиває. Потрібно думати про дім, про дітей. Повноцінна сім'я і кар'єра співачки несумісні. Ми ж з тобою все обговорили. Ти ж сама на це погодилася. Але я не можу забути про сцену ігор. Я тебе дуже люблю. Але ми з тобою надто різні. Може, наше весілля було помилкою? Так, якщо ти натякаєш на розлучення, то ти отримаєш його тільки через мій труп. Але спочатку трупом стане цей твій Влад. Нехай тільки попадеться мені на очі. Олег Сергійович, а це ви лікуєте дівчинку, яка вени собі порізала? Так, це моя пацієнтка. А що саме вас цікавить? Ну, я тут випадково почула розмову її батьків. Там складний випадок. Дівчинці терміново потрібно викликати психолога. Надія Григорівна, я сам вирішу, що потрібно моїй пацієнтці. Чи може ви ставити під сумнів мій професіоналізм? Ну ні, звісно, ні. Просто за протоколом, коли до нас потрапляє пацієнт після спроби суїциду, черговий лікар зобов'язаний викликати психолога. Ця дівчинка не намагалася піти на той світ. Вона лише маніпулювала батьками і продовжує це робити в лікарні. Їй беременя, а не психіатра. Мені здається, ви легковажите. Ну це ж підлітки, вони такі вразливі, а тим більше дівчата. Ви вважаєте, що якщо допомагати підліткам жувати шмарклі, то їм буде краще? Навпаки, строгість і дисципліна – ось найкращі ліки. Ну, от тепер я сумніваюся. У тому, що ви з розумінням зможете поставитись до пацієнтки, якій потрібен делікатний підхід. Опублікуй це у всіх популярних ЗМІ. Підключи радіостанції, запусти хвилю в соцмережах. Цю інформацію мають почути всі. Ти мене зрозумів? Подумайте, хто вчиняє самогубство, коли мама вдома.
Вона просто вас шантажувала. Але ви теж занадто закрутили гайки. Кров молода, гаряча. Навіть в армії солдатам дають вихідні для особистого життя. Це я винен. Я хочу поговорити з дочкою і вибачитись. Можна мені до неї? Зараз краще на неї не тиснути. Я подивлюся, в якому вона стані. Кидай свого магната. Повертайся в шоу-бізнес. Але я люблю Ігоря. І він мене любить. Навіть якщо я наважусь піти від нього, він мене не відпустить. Господи, ми живемо в 21 сторіччі. Ти не кріпосна співачка. Дітей у вас немає. На його будинок і гроші ти не претендуєш. Подаси заяву на розлучення, і все готово. Ігор зрозуміє, що це ти мене намовив. Він погрожував, що розправиться з тобою, якщо ще раз побачить нас поруч. За мене не хвилюйся. Слухай, а він же власник фармацевтичної компанії і має доступ до різних препаратів. Так може це він тебе отруїв? Влад, не кажи дурниць. Ігор не бандит і не психопат. Він мене дуже любить. І боїться втратити. І злиться, що ти хочеш його покинути. О, що сталося? Вам погано? Ні, не звертайте уваги, просто сумно. Лікарю, ви не проти? Я дочекаюся результатів аналізів Анжеліки. Хочу дізнатися, що сталося. Як пацієнтка? Незрозуміло. Весь час намагається комусь додзвонитися, але ще ні з ким не говорила. Гаразд, ідіть перекусіть, я з нею посиджу. Настя, твої батьки хочуть з тобою поговорити. Мені здається, твій батько шкодує про те, що вчинив, і хоче помиритись. Що йому передати? Передайте йому, щоб він йшов до біса. Я його ненавиджу. І дайте мені спокій. Ваша справа зашивати рани, а не лізти мені в душу. Я вас всіх ненавиджу, забирайтесь! Диви, що я знайшов? Навіщо це мені? Як навіщо? Для зйомок нашого бомбезного ролика. Ох, і влетить же нам. Нічого нам не влетить. Ось побачиш. На нас чекає шалений успіх і купа переглядів. Аж два. Твій і мій. Ну, може, моя бабуся ще подивиться. Руслан, що за песимізм? Ми прославимось. Ось побачиш. Я вже й назву круту вигадав. А назва – це половина успіху. Та ти що? А ну просвіти. Дзвони 103. Мереджук, я чекаю результатів аналізів, а ти тут з Хоменком базікаєш. Надія Григорівна, мені не сподобався один з показників, і я попросив Руслана перевірити ще раз. Я от щойно закінчив. Дякую. Надія Григорівна, щось не так? Не так. В аналізах не так. Дзвони 103, кажеш. Угу. Аналізи готові? Так, готові. І вони мені дуже не подобаються. Отруєння Анжеліки викликав скополамін. Це рослинний алкалоїд, який за високої концентрації є смертельно отруйним. То мене отруїли? А що я тобі казав? А ви що, когось підозрюєте? Так,
це міг зробити чоловік Анжеліки. Він справжній тиран. Напевно, злякався, що Анжеліка може його покинути, і вирішив, що буде краще, якщо вона не дістанеться нікому. Пат. Ігор, звичайно, людина зі сталевим характером, але не роби з нього монстра. І ти припускав, що Ігор отруїв мене ліками, які виробляє його фірма. А у моєму організмі рослинна отрута. Так, але справа в тому, що скополамін активно використовується в медицині. Зокрема, при деяких офтальмологічних і нервових захворюваннях. Іване Петровичу, а як ви могли довірити лікарю «Добрий вечору» дівчину, яка намагалася вчинити самогубство? Він і гадки не має про співчуття і тактовність. Я не займаюся розподілом пацієнтів, а лікар «Добрий вечір» часом буває різким, але фахівець він чудовий. А якщо він доведе її до повторного суїциду? Ви уявляєте, який буде скандал, якщо дівчина помре в нашій лікарні? Іродіада Максимівна, мені здається, що ви перебільшуєте. Так. Іване Петровичу, можна? Угу. Запитайте у Надії Григорівни, якщо мені не довіряєте. Вона чула, як лікар «Добрий вечір» знущається з пацієнтки. Ні. Я не чула, щоб лікар «Добрий вечір» знущався з пацієнтки. Я лише засумнівалась у тому, що він впорається без допомоги психолога. Ви просто засумнівалися. Так. А я чула, як він довів дівчину до істерики. Так, гаразд. Я візьму цю справу під особистий контроль. Надю, ти чого прийшла? Сподіваюсь, у тебе нічого серйозного? Ну, Іване Петровичу, у крові моєї пацієнтки з отруєнням, та, що відома співачка, виявлено скополамін. Є підозра, що до цього причетний її чоловік. Він власник фармацевтичної компанії. І стосунки між подружжям дуже напружені. Ну, гаразд. Цього нам тільки не вистачало. Я повідомлю поліцію. А ти, будь ласка, скажи Мар'яні, щоб поки його до неї не пускали. Добре, дякую. А якщо нас почують? Та не почують. Погнали? Доброго дня. Я прийшов навідати Анжеліку. Проходьте. Які ж вони кумедні. Цікаво, це справжні медики чи ні, а? Та ні, це переодягнені коміки. Хто б дозволив так дуріти у справжній лікарні? О, Бодя, глянь, підійди. Подивись, дуже смішно. Мені ніколи роботи море. Та глянь, як ти гадаєш, це справжні медики чи ні? У них вже стільки переглядів. Ого. І справді багато переглядів. Ага. Доброго дня. Я хочу навідати Анжеліку. Приходьте. Клас. Скажіть, будь ласка, як Настя?
Температура в нормі, шви загоюються. А ми можемо з нею поговорити? Лікар просив без його дозволу нікого не пускати. Але ми ж її батьки. Ми всю ніч не спали. Ледве дочекалися ранку, щоб побачити її. Ну, добре, проходьте, тільки не сваріть її. Будьте з нею лагідні і спробуйте помиритися. Хіба ж не розумію? Донечка, я тобі принесла поїсти. Твій улюблений узвар з ожини. Нам треба серйозно поговорити. Ну, будь ласка. Дякую за квіти і за моє улюблене тірамісу. Тільки мені його, напевно, не можна. Ти даремно прийшов. Раптом Ігор зайде. Я тут, щоб тебе від нього захистити. Влад, я не вірю, що Ігор хотів мене отруїти. Ну, я ж лікуюсь від неврозу. Може, випадково переборщила з ліками. Поліція скоро все з'ясує. Анжеліка, вибач за вчорашній скандал. А він що тут робить? Ігор, Влад прийшов мене навідати. Так, тільки давай без скандалу. Він зараз піде. Добре, хай йде. Нікуди я не піду. А раптом ти її знову отруїш. Чи придушиш подушкою. Що ти мелеш? Ану вимітайся звідси, а то я тебе зараз придушу. І не подушкою, а руками! Так, припиніть бійку! Що тут відбувається? Він щойно погрожував мене вбити. Його треба ізолювати від суспільства. Це таких продюсерів, як ти, потрібно ізолювати, а суспільство тільки дякую скаже. Так, заспокойтесь. Ви взагалі сюди як потрапили? Як всі через двері. А в чому справа? Справа у тому, що є вказівка від керівництва не пускати вас до дружини, поки поліція все не з'ясує. Скоро тут буде слідчий, а ви зараз підете зі мною і почекаєте в ординаторській. Та ви усі збожеволіли. Я нікуди звідси не піду. Тоді я викличу охорону і вас виведуть. Прошу. Я не мав права не відпускати тебе на вулицю. Але й ти зрозумій. Я зранку до вечора за кермом. Мама не розгинається за швейною машинкою. І все це заради того, щоб дати тобі гарну освіту. Від тебе потрібні лише гарні оцінки. Ну, ти ж здібна дівчинка. Подумай про своє майбутнє. Не в оцінках щастя. Білл Гейтс, наприклад, так і не закінчив універ, а Ейнштейн взагалі був трієчником з фізики. Звідки це ти взяла? Мені це розповів Максим, мій однокласник. Максим. А ти знаєш, що цей Максим син депутата? Йому дійсно не потрібно докладати зусиль, щоб вибитися в люди. Татко йому купить і освіту, і добру посаду. Знайшла кого слухати, мажора. А він, напевно, сміється з тебе, а ти й розвісила вуха. Ідіть, я не хочу вас бачити. Краще вийдемо звідси. Нехай Настя заспокоїться. Мар'яна, Що? Рудюк казав про якесь відео в інтернеті. Воно тобі правда сподобалось? Слухай, я від нього просто в захваті. Цілий день його переглядаю. І, до речі, цілий день відповідає на нескінченні дзвінки фанаток цих хлопців. Дівчата просто обдзвонюють ці лікарні і шукають лідера цієї групи. Ну, того, що повище. Дівчата тільки на високих і западають.
Мар'яна, Так? а що то за кліп в інтернеті, і про який всі говорять? Іване Петровичу, це мега круті хлопці, які зробили пародію на медиків. А чого тоді їхні прихильниці цілий день до мене телефонують? Я вже втомився пояснювати, що в нашій лікарні отакі клоуни не працюють. Чому ви залишили пацієнтку без нагляду? Вона була з батьками. Я вийшла, щоб не заважати їм миритися. Кличте санітарів! Підготуйте все для переливання швидко! Вона знову втратила багато крові. Мені не подобається спосіб життя, який ведуть у шоу-бізнесі. Я вважаю, що місія жінки це дім, сім'я. Анжеліка сама мріяла про це. Коли ми з нею познайомилися рік тому на ювілеї моєї фірми, вона втомилася від усіх цих корпоративів, клубів. А Владислав відчув запах хороших грошей і вчепився в неї як бульдог. Ти на порозі неймовірного успіху. Гастрольний тур, нові кліпи, ротація пісень на радіо. Підписуй контракт. Завтра починаємо репетиції. Влад, мені треба порадитися з Ігорем. Ну, не впевнена, що він погодиться. Анжеліка пообіцяла мені, що не підпише контракт. Але Влад не відступав. Налаштовував дружину проти мене. Навіть ЗМІ підключив. Не встигла Анжеліка потрапити у лікарню, а інтернет вже кишить новинами, що я її отруїв скополаміном, який моя фірма використовує для виготовлення ліків. Так он воно що. Заждіть, але про скополамін стало відомо тільки вчора ввечері. Оксана, заспокойся. Медсестра ж сказала, що Настю врятували. А якщо вона знову щонебудь з собою зробить? Ти повинен знайти цього її однокласника Максима. Чим цей мажор зможе їй допомогти? Ну, може, він витягне її з депресії. Вона ж казала, що він її друг. Може, вона взагалі в нього закохана. Дістань його хоч з-під землі. Добре, я його знайду. Не пощастило вам. Лікар, добрий вечір. І здорову людину доведе до нервового зриву своєю грубістю. А що казати про дитину з суїцидальними думками? Ви думаєте, що Настя вдруге порізала собі вени через того лікаря? Я впевнена в цьому. Хіба можна було тиснути на психіку дівчини, коли вона заливалася сльозами? Який жах. Зараз головне не допустити, щоб він продовжував лікування вашої дочки. Ходімо зі мною, я допоможу вам написати скаргу. Ходімо. Ей, а ти що задумав? Хочу винести це якнайдалі від лікарні і спалити. Ти що, з глузду з'їхав? Фанати чекають вже на наступний ролик. Я не хочу втратити роботу. Та й було б заради чого. Усі лаври дістаються тобі. І всі дівчата. Знаєш, якось це називається? Зрада! А як же дзвони 103? Сам дзвони 103, а я більше не хочу. Так. А я ж думаю, де я чула ці голоси? От ви і спалились, хлопці. Трястя. Молодець! Слухай, Мар'яна, не видавай нас, будь ласка. Ну, Іван Петрович може нас звільнити. Ні, я ж вас, звичайно, не видам. Але за однієї умови, що наступне своє відео ви запишете зі мною.
Макс, як ти тут опинився? Старий твій привіз. Я і сам збирався до тебе прийти. Після уроків. Як ти? Нормально. Я намагалася тобі вчора дозвонитися. І сьогодні теж. Чому ти не відповідав? В мене телефон поламався. Я його в ремонт віддав. А я вже думала, що ти мене розлюбив. Тепер ти віриш, що заради тебе я готова на все. Вірю. А де я тебе сфоткаю? Макс, але ж ти казав, що віддав телефон у ремонт. А ти віриш усьому, що я тобі кажу? Ну ти й дурепа. Чекай, а як же те, що ти мене любиш? Мало що я кажу. Невже ти справді мене обдурив? Я тобі нічого не обіцяв. Ну все, видужуй. А фоточку твою зараз викладу. Подивимось, скільки вона лайків збере. Олег Сергійович, я поговорити хотіла про вашу пацієнтку. Навіщо? Вам мало того, що мене усунули від її лікування? Як, вас усунули? Тільки не треба робити таких здивованих очей. Це ж ви підбурили маму пацієнтки написати на мене скаргу. Ну ні, ну звісно ні. Ну навіщо це мені? Вибачте, Надія Григорівна, у мене немає часу з вами розмовляти. І бажання теж. Заждіть, Олег Сергійович, я правда не плету ніяких підступів. Ви дуже хороший лікар. І ви не винні у тому, що дівчинка порізала собі вени. І батьки теж не винні. Мені здається, що справа у хлопцеві, який приходив сьогодні навідувати її. Я бачила, як він фотографував її руки. Ну, погодьтесь, це трохи дивна поведінка, як для друга, який прийшов її підтримати. Я звернув увагу, що вона переживала, коли намагалася до когось додзвонитися. Може, справді всі її біди через хлопців? Дякую, Надія Григорівна. Після лікарні тобі не можна повертатись додому. Я забронюю тобі номер в готелі. Але ще не доведено, що це Ігор мене отруїв. Але ж ти сама переконалася, який він псих. Він може відкупитися від поліції. Тому давай не будемо ризикувати. Я допоможу тобі від нього втекти. Чому ви дозволяєте цьому бандиту сюди заходити? Ви хочете, щоб він добив Анжеліку? Ну, а Ігор не труїв Анжеліку. Ми перевірили ліки, які виготовляє фірма, і у їхній рецептурі немає скополаміну. Ви помилились із вибором отрути. Влад, що це означає? Навіщо мені тебе труїти? Це все одно, що різати курку, яка несе золоті яйця. Ну, звичайно, ви не збиралися вбивати Анжеліку. Вашою метою було посварити її з чоловіком. Ви підсипали скополамін, розраховуючи на те, що підозра впаде на чоловіка-фармацевта. Навіть журналістів про це повідомили. Але як я міг отруїти Анжеліку, якщо їй стало погано ще до нашої зустрічі? Анжеліку, скажіть, ви їли тірамісу в той день, коли вам стало погано? Так. Владислав знає, що я його люблю і передав мені таку саму коробку через кур'єра. Невже там була отрута? Анжело, не вір йому. Ігор всіх підкупив, навіть лікаря. Але в них немає доказів, я ні в чому не винен. Ти вирішив її вбити. Зараз я тебе задушу. Отрута була тільки в одній коробці! Вона все зробила і навіть перевиконала план. І 2 рази порізала собі вени. Ось це я розумію, любов. Зараз я скину їй фотки. Тільки не порвіть з пацанами животи від сміху. Ти знаєш, хто мій батько? Не знаю, але доведеться познайомитись, щоб віддати йому твоє вухо. Швидко розповідай, як ти з дружками довів дівчину до самогубства. Ніхто її не доводив, вона сама так захотіла. Не бреши, інакше покладеш вухо у кишеню. Добре, я розповім, тільки відпустіть, боляче.
Настя була новенькою в нашому класі. Всі з неї сміялися, а я з жартома нібито за неї вступився. Вона втюрилась. Мені було прикольно, я їй підіграв. Ти найкращий зі всіх, кого я знаю. Веселий, симпатичний, розумний. Всі дівчата в класі за тобою сохнуть. Всі? Та ну, не помічав. Я на інших не дивлюсь. Мені ти подобаєшся. Я тебе люблю. Але я не вірю, що і ти мене. Макс, я дуже сильно тебе люблю. Що мені зробити, щоб ти мені повірив? А на що ти готова заради мене? На все, навіть померти. Я справді не думав, що Настя на це зважиться. Щось я тобі не вірю. Може, слідчий тобі повірить. Зараз я його викличу, але спочатку ти витреш оці фотографії. Ігор, я не вірила, що ти мене хотів отруїти. Але ти справді поводився як тиран. І Влад цим скористався. А я тільки хотіла співати. Ти будеш співати, обіцяю. А я щойно з лабораторії. Попросила додатково перевірити вашу кров. Я вас вітаю. Ви вагітна. Я вагітна? Яке щастя. Я не можу в це повірити. Я так про це мріяв. Скажіть, а вагітним можна співати на сцені? Музика і спів тільки позитивно впливають на розвиток дитини. Ну, без фанатизму, звичайно. Тоді буду співати колискові. Я хочу повернутися в свою колишню школу. Я обіцяю, що буду добре вчитися. І у мене будуть найкращі оцінки. Доня, Максима допитав слідчий. Повір, те, що він зробив, не залишиться без покарання. Надія Григорівна, все з'ясувалося. Дівчину до самогубства підштовхнув її однокласник. Дякую, що допомогли розібратися. Ну, нема за що. Сподіваюсь, мама пацієнтки зняла усі обвинувачення з вас. Так вона забрала свою скаргу і попросила в мене вибачення у присутності Івана Петровича. І ще зізналася, що скаргу написати її підбурила Іродіада. Отже, тепер ви більше не бачите в мені ворога? Ворога? Я взагалі-то не воюю з жінками. Невже ви так їх боїтесь? Я нікого не боюсь. А ворогів у мене вистачає і серед сильної статі. А друзів, бачу, бракує. Ой, Мар'яна, навіщо тобі це? Ти що думав, я мрію все життя пропрацювати в лікарні? Може, це мій шанс стати зіркою? Ну що, поїхали? Опа! Ну що, молодь? Спіймались на гарячому. Що, думали, вас ніхто не впізнає, так? Тільки глянув на той ролик в інтернеті, одразу впізнав рідну лабораторію. Влаштували тут клоунаду. Твоя мрія здійснилася. Можеш попрощатися з роботою адміністратора. Дядько Іване, це я винен. І якщо когось звільняти, то тільки мене. Це вас всіх звідси гнати треба. От тільки моя дружина мені цього не пробачить. Бо їй дуже сподобався ваш ролик в інтернеті. Чекає на наступний. Так що, як ти там казав? Дзвони 103. О, врубай. Дзвони 103. Дзвони 103! Дзвони 103. Дзвони 103. Дзвони 103.
Дзвони 103. Дзвони 103. Дзвони 103.